Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Після обстрілів Російською Федерацією критичної інфраструктури нашої України багато міст в нашій країні залишилося без світла. Так само і місто Одеса. Вже майже четверту добу люди потерпають, не маючи світла в своїх домівках. Церква завжди зі своїм українським народом. Та Одеська єпархія, по благословенню нашого митрополита Агафангела, вирішила допомогти нашим людям. Ті храми, які мають на сьогоднішній момент світло, готові приймати вас, дорогі брати та сестри, для того, щоб ви мали можливість зарядити свої гаджети та павербанки. Слава Господу Богу, у нас є храми, в яких є генератори, які підготувалися до таких критичних ситуацій. Та є храми, які знаходяться на лініях з якоюсь інфраструктурою міста, будь-то лікарні чи дитячі будинки. Тому ми готові з вами поділитися своєю електроенергією, для того, щоб ви змогли хоч якось виживати в ці темні дні. Вже багато одеситів знають про телефон гарячої лінії Одеської єпархії. Наші священнослужителі готові відповісти вам, які храми на даний момент можуть прийняти вас для того, щоб ви зарядили свої телефони. Будь ласка, запишіть номер гарячої лінії Одеської єпархії 093 615 08 20. Ви можете подзвонити, і черговий священник відповість вам, коли і де ви зможете звернутися для того, щоб вам допомогли та ви зарядили свої телефони. Дорогі брати та сестри, в цей темний час ми маємо згуртуватися та один одного поважати і любити, допомагати один одному та вірити, що темрява пройде і засяє світло.